Потужний вибух прогримів вночі в середмісті столиці, рвануло у під'їзді житлового будинку на вулиці Олеся Гончара. Минулося без потерпілих, повідомили поліції. За даними правоохоронців, здетонувало у шахті ліфта. Що спричинило інцидент, поки невідомо. Фахівці зібрали деформовані металеві фрагменти і направили на експертизу. Оперативники вивчають записи з камер відеоспостереження поблизу будівлі. Попередньо порушили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство».